Жертвами конфлікту в Ємені стали 10 тисяч чоловік, понад 56 тисяч отримали поранення. Такі наслідки останніх 4 років протистояння між урядовими силами і бунтівниками-хуситами. Чи найбільше на сполох б'ють лікарі, які намагаються порятувати мільйони дитячих життів? В Ємені брак продовольства, ці продукти, що є, мають захмарні ціни. З огляду на постійне недоїдання, виснажений дитячий організм не в силах впоратися з хворобами, а фізичний та розумовий розвиток значно повільнюється. Багато хто з таких дітей просто не мають шансів вижити. Крім того, смертельна небезпека чатує на громадян на кожному кроці. Вихідними 15 мирних ємеців стали жертвами обстрілу мікроавтобусів в одному з районів країни. Ще 20 осіб отримали поранення.